лишається ззаді. Ззаді цього защитника не має бути жодного ігрока. Якщо їх ігрок сюди, останній защитник тут. Хіба що нам сюди, і грати, поки не грати на виході. І чуєте? Пробуємо грати на виході, наприклад. От стань, хто сюди йде. Стань, дивіться. Дивіться, сюди! Дивіться, от він цей м'яч. Якщо ти сзади пробуєш випрямити, забрати цей м'яч, то його. Ти знаєш, що не змінив м'яч. Але дивіться, щоб ви не промахнули, не випустили там на місці. Останній защитник не грає на виході. Останній защитник не грає на виході. Вам треба стати від ігроком і воротом, щоб ви не бачили бої і все. Тоді м'яч попаде вас на золотий король. Ти не задати. Що? Так. Всі тут, так? Так. Ти будеш точно, коли пара защитників буде. Потім ти будеш тут в центрі. А може керівницю моє стоїть? Що? Він буде. В центрі, типу 20 градусів стояти. Ну ти прослачуєш 20 разів. Ні, ну я вам точно 26. Ну добре буде. Та ні, дивись, я його поставлю на фронт лапа, ти ж можеш просто сюди. Ти будеш грати в центрі, ти будеш туди, а ти туди. Ти будеш мати більше яскравих в центрі, в тебе буде більше варіантів. Якщо ти справа, то ти буде варіант. Ти удар пас. Так як ти це щось знаєш, ти будеш в центрі розігрувати. Ти будеш дивитися. Так само защитник. Вас, ви саме більше поля бачите.